Бажаю міцного здоров'я! У цьому відео я коротко ознайомлю вас із симулятором місії БПЛА «Обрій». «Обрій» – це симулятор для підготовки та підтримання навичок операторів БПЛА. Він дозволяє тренувати польоти на різних типах безпілотників, відпрацьовувати пошук і ураження цілей, роботу з камерою, скидами, боєприпасами, антеною, мінімапою, радіозв'язком та впливом РЕП. У симуляторі доступні різні типи БПЛА: FPV-дрони, перехоплювачі, дрони із стабілізованою камерою та ударні літаки. Користувач може налаштовувати параметри дрона, тип камери, боєприпаси, детонатори, режим зв'язку, пульт керування, ОСД та умови місії. При створенні місії враховуються погодні умови, пори року та час доби. У цьому відео ми пройдемо базовий шлях користувача. Спочатку коротко розглянемо вибір і налаштування дрона, потім налаштуємо пульт, ОСД, запустимо місію і покажемо базову роботу з різними типами БПЛА. Після встановлення в першу чергу раджу ознайомитись із типами БПЛА та їх налаштуваннями, які є в симуляторі. Почнемо з вибору дрона, тому що саме від обраного типу БПЛА залежить частина налаштувань пульта, доступні режими польоту, камера та бойове навантаження. Почнемо з ударних дронів. Тут представлено 3 типи FPV Kamikadze та 2 види перехоплювачів. Перейдемо до налаштувань. Тип камери – Fixed та Servo. Fixed – це фіксована камера, Servo – камера на сервоприводі. До налаштування управління камерою повернемося пізніше під час налаштувань пульта. Наступний параметр буде змінюватись в залежності від попереднього. Якщо попередній Fixed, тоді ми тут бачимо кут камери. Це кут, під яким буде зафіксовано камеру. Якщо попередній параметр у нас в серво, тут ми бачимо діапазон сервокамери. Параметр Expo робить керування м'якшим у центрі стіків. На початку раджу залишити стандартне значення і змінювати його вже після перших польотів. Чутливість керування має значення налаштувань 1, 2 та 3, де 1 найплавніше, 3 найрізкіше. Кут огляду камери. Тут обирайте той, з яким ви плануєте працювати. Для звичайних FPV це в середньому від 130 до 165 градусів, для тепловізійної камери це від 30 до 60 градусів. Назву дрону задаєте довільну, я залишу стандартну. Модуль GPS включаємо, якщо ми хочемо бачити наш дрон на мінімапі. Та режим Alt-Hold. При включенні цього режиму у виборі режимів польоту з'явиться Alt-Hold режим. Він дозволяє спрощено керувати FPV-дроном, він буде самостійно тримати висоту та плавніше набирати її і скидати. Теплова камера говорить сама за себе, включаємо для активації тепловізійної камери. Для найбільш реалістичного досвіду рекомендую не забувати коригувати кут огляду, якщо вмикаєте цей параметр. Кількість боєприпасів. Тут все просто, обирайте потрібну вам кількість боєприпасів. Тип – це тип боєприпасу, який буде додано на дрон. У нас представлений доволі обширний вибір БК, можете ознайомитися із ним на екрані. Детонатор – це параметр, який визначає ініціацію боєприпасу. Контактний детонатор без запобіжника спрацьовуватиме при контакті з ціллю. Плата детонації. Ініціація БК буде відбуватись при натисканні визначеної користувачем кнопки чи тумблера на пульті. Детальніше про це поговоримо під час налаштувань пульта. Тут важлива ремарка, що цей тип детонатора потрібно використовувати, якщо ви обираєте тип боєприпасу дробовик. При натисканні кнопки ініціації буде відбуватись постріл. Скид з контактним детонатором. При натисканні кнопки ініціації буде скидуватись боєприпас, який вибухатиме при контакті з поверхнею. Скид з гранатним запалом 3,8 секунди. При натисканні кнопки ініціації буде скидуватись боєприпас, який вибухатиме через 3,8 секунди. Йдемо далі. Кут кріплення. Це кут кріплення боєприпасу. Тип зв'язку. Вибір між радіо та оптоволокно. Обирайте за специфікою вашої роботи. Головне пам'ятати, що симуляція радіохвиль не буде відбуватись, якщо у вас не встановлена антена. До цього ми повернемося далі при старті місії. Ретранслятор. Цей пункт стосується тільки режиму мультиплеєру, тому з ним ми ближче ознайомимося в окремому відео. Якщо ви літаєте самостійно, залишайте відсутній. Параметр невразливість. При його обвімкненні дрон не буде розбиватись при падіннях. Варто використовувати, якщо ви плануєте просто відточувати майстерність польоту, без влучання по цілях. Бомби завжди вражають цілі, якщо цей параметр ввімкнено, не буде відбуватись прорахунок пошкоджень цілі. Тобто, якщо ВОГ-25 попаде в танк, він його знищить. Так, наразі це все із налаштуваннями ударних FPV-дронів. Перейдемо далі у розділ «Дрон з стабілізованою камерою». В цьому розділі представлено 3 варіанти БПЛА. По їх налаштуваннях. Параметр максимального наближення – це максимальний зум камери дрона, керування гімбалом і керування зумом. Основна різниця тут між параметрами Position та Velocity – це те, що при Position значення кута гімбала та зуму будуть чітко відповідати вибраним значенням на пульті, а при Velocity вони будуть корелювати зі швидкістю дрона, що буде створювати додаткову плавність кадру, але може заважати точно керувати камерою дрона. Далі зі всіма параметрами загалом ми вже знайомі, тому перейдемо до ударних літаків. Тут представлені 3 літаки, по параметрах ми вже зі всім знайомі, тому не будемо тут затримуватися і перейдемо у налаштування пульта.
В першу чергу раджу звернути вашу увагу у лівий верхній кут екрану. Тут у вас обов'язково повинен відображатись ваш пульт. Якщо тут порожньо, натискайте на кнопку Reset. Якщо після цього пульт не з'явився, тоді потрібно дивитись, чи ваш комп'ютер бачить пульт і розбиратися з цією проблемою на рівні вашого пристрою. Кнопка Use Legacy Input. При вході з головного меню він не працює. Це старий спосіб підключення та щитування джойстика. В стандартних ситуаціях він ніколи не має використовуватися, але інколи у випадку проблем із стандартним способом підключення він може спрацювати краще. Цей спосіб працює тільки під час керування дроном та не буде доступний для налаштування в головному меню або тактичній мапі. Далі у нас значення каналів пульта. Ліворуч ви бачите канали 1.16 та їх значення. Канали 1.8 приймають великий спектр значень, тоді як канали 9.16 працюють тільки як включити-виключити. Нам це дає те, що канали 5.8 зручно використовувати для управління положенням камери або зумом через потенціометри. Праворуч ми бачимо панель налаштувань каналу та дії, до якої цей канал буде прив'язаний. Зверху збережені налаштування. У випадаючому меню ми бачимо 3 варіанти налаштувань, які вже будуть створені, коли ви встановите симулятор. Generic FPV – це базові налаштування під FPV-дрони. Logitech Dual Action та Logitech F310 – це налаштування для геймпадів DualShock та Xbox відповідно. Далі по налаштуваннях. В полі кожного налаштування ми бачимо назву поля, кружок, за допомогою якого ми можемо увімкнути інверсію, та випадаюче меню з каналами. Деякі поля мають кнопку Toggle. Вона використовується для того, щоб прив'язувати дії на кнопки. Для прикладу візьмемо дію ARM. Якщо ми хочемо прив'язати її на кнопку замість тумблера, ми використовуємо кнопку Toggle. У мене на 11 канал прив'язана кнопка. Якщо я хочу її прив'язати на дію ARM, мені потрібно використати кнопку Toggle. Якщо я не нажму її, зверніть увагу ліворуч на 11 канал та на поле ARM. Я нажимаю кнопку і вона одразу гасне, тобто одразу як я відпускаю кнопку, дрон дізармиться. Але якщо я увімкну Toggle, після одного нажиття кнопки на 11 каналі дрон заармиться. Як тільки я натисну кнопку знову, ми бачимо, що ARM не активний. Далі обов'язково звертайте увагу на те, що налаштування пульта залежить від вибраного вами БПЛА. Для прикладу перейдемо у налаштування БПЛА. Це вікно нас повідомляє про те, що ми не зберегли налаштування пульта, натискаємо так, трішки пізніше ми їх збережемо. Далі виберемо FPV із сервокамерою, додамо один боєприпас та поставимо детонатор плата детонації. Повертаємося у меню пульт. Тепер тут ми бачимо 2 нових параметри – це камера Pitch та бомб. Біля параметру камера Pitch ми бачимо кнопку спрощене керування камерою для геймпадів. Якщо ми натиснемо на неї, ми можемо прив'язати камеру на 2 кнопки. В такому випадку при натисканні кнопок, які ми прив'яжемо до камери Pitch, камера буде спрямовуватись у крайнє положення. Тобто, якщо ми виберемо для FPV серво 0-+90, то перша кнопка буде спрямовувати камеру на 0, друга на плюс 90 градусів. Після того, як ви налаштували потрібну вам конфігурацію, вводите для неї назву та натискаєте «Зберегти». Додамо тут якусь одиничку, «Зберегти». У нас збережені параметри. Зберігайте собі налаштування для кожного типу БПЛА, щоб зручніше було перемикатись між ними. Останнє по налаштуваннях пульта. Зверху по центрі ми бачимо параметр затримка. Використовуйте його для імітації затримки зв'язку між вашим пультом і БПЛА для більш точного відпрацювання вашої роботи на полі бою. Далі перейдемо у пункт налаштування ОСД. ОСД відповідає за інформацію на екрані під час польоту. Висота, швидкість, дистанція, стан зв'язку, боєприпаси тощо. Користувач може обрати, які елементи показувати і де саме вони будуть знаходитися. Також ви маєте можливість зберігати собі пресети ОСД та обирати їх в цьому списку. Далі у нас меню старту місії. Натискаємо «Старт» та бачимо список доступних регіонів. Регіони ви можете шукати по списку або орієнтуючись по карті та натискаючи на потрібний вам регіон. Галочкою відмічені регіони, які у вас вже завантажені, та стрілочкою, які доступні до завантаження. У кожного користувача є обмежена кількість регіонів, які ви можете завантажити, тому орієнтуйтеся на цифру, яка у вас зображена на інтерфейсі. Цифри біля кожного регіону означають кількість місій, які є створені на цьому регіоні. Також прошу вас пам'ятати, що обрій – це симулятор, який в першу чергу направлений на те, щоб ви створювали власні місії і відтворювали свої сценарії роботи. Також ми залюбки розглянемо ваші місії на додавання до симулятору, так як ми намагаємося максимально розширити кількість місій для користувачів. Для додавання вашої місії у обрій зверніться до техпідтримки у каналі Discord під назвою «Відгуки, пропозиції, побажання». Напишіть, що ви хочете поділитись місією, після цього до вас в приватні повідомлення напише представник підтримки для перевірки місії. Для того, щоб ваша місія успішно пройшла перевірку, не висвітлюйте на місії ваші реальні позиції чи позиції суміжних підрозділів. Обираємо регіон та натискаємо «Продовжити». Відкривається меню з вибором місії.
Вільний політ є на кожному регіоні. Він використовується як конструктор власних місій, але створення власних місій ми розглянемо в окремому відео, тому наразі використовуємо місію демо. Вона зручна для відпрацювання перших влучань, так як тут на 2 полях зібрано багато наземних та повітряних цілей. Натискаємо на кнопку «Старт», переходимо у меню брифінгу. Тут ви можете редагувати цілі місії, погодні умови та час доби. Наразі ми залишимо їх без змін, тому що ми будемо розглядати їх в окремому відео. Натискаємо «Старт». Спершу спробуємо уразити ціль за допомогою FPV-дрона. У вибірі дрона вибираємо FPV-10 з одним боєприпасом, обираємо тип кумулятивно-уламковий 2,8 кг і контактний детонатор без запобіжника. Натискаємо ОК. У нас підвантажуються вибрані наші параметри дрона. Армимо дрон за допомогою тумблера, який ми прив'язали у параметрах пульта. Та спробуємо знайти нашу ціль та уразити її. Відповідно, після ураження ми бачимо в правому нижньому кутку надпис, що ціль була знищена. Якщо БК на дроні буде недостатньо, ми побачимо, що ціль була пошкоджена, і нам потрібно буде заходити на ще одне ураження, щоб остаточно знищити її. Далі оберемо дрон зі стабілізованою камерою, для прикладу Seeker Scout. Додамо на нього 2 боєприпаси, стабілізовані уламкові, для прикладу 1,8 кг, та детонатор, скид з контактним детонатором. Натискаємо ОК. У нас іде підвантаження наших вибраних параметрів. Паралельно з цим ми можемо зайти в пульт, перевірити, чи у нас кнопка бомб прив'язана правильно. Для прикладу, ми можемо їх прив'язати на 11 і 12 канал. Це в мене одна і друга кнопки. Натискаємо повернутися. Так. В цьому типі дронів ARM відбувається зведення обох стіків в центр та вниз. Затримуємо на 1-2 секунди і відпускаємо. Далі ми можемо взлітати та шукати нашу ціль. Після того, коли ми знайшли нашу ціль, натискаємо кнопки скиду БК та знищуємо нашу ціль. Далі можемо перейти до крил. У меню вибору дрону вибираємо ударний літак, для прикладу Seeker Hunter, ставимо кількість боєприпасів 1, тип, для прикладу, кумулятивно-уламковий та контактний детонатор без запобіжника. Натискаємо ОК. Для крил в симуляторі реалізована катапульта, тому додаємо газ і натискаємо на кнопку ARM. Катапульта нас виштовхує у повітря і одразу задираємо ніс угору, щоб набрати висоту. Шукаємо ціль, наздоганяємо її та вражаємо. Поки ми шукаємо нашу ціль, хочу згадати, що ARM крила та FPV в симуляторі відрізняються, так як при ARM крила вважається правильним тримати газ піднятим, тоді як у FPV ARM відбувається тільки тоді, коли показник газу буде дорівнювати нулю. Далі я хочу ознайомити вас із можливістю перехоплювати шахеди. Заходимо в ударний літак, вибираємо перехоплювач ВБ-140 блискавка, тип камери серво, кількість боєприпасів 1, стабілізовано-уламковий і детонатор плата детонації. Також можна працювати на контактному детонаторі, просто на платі детонації насправді це робиться набагато легше. Далі ОК і запускаємо попередньо створену місію. Після старту місії кнопкою М відкриваємо нашу мінімапу. У місії у мене додані 3 шахеди, які летять групою. Одного з них позначимо як ворожий для нашої зручності. Далі армимо наш дрон та взлітаємо. Після того, як ми взлетіли, ми побачимо наш дрон на мінімапі. Для того, щоб не плутатися, можемо відзначити його як дружній та лівою кнопкою мишки зафіксувати мінімапу на ньому. Після цього ми можемо, орієнтуючись по мінімапі, шукати наші цілі. Після того, як на мінімапі ми наблизилися до нашої цілі, шукаємо її візуально. Далі, коли контакт із ціллю встановлено, наближаємось до неї та натискаємо кнопку ініціації БК. Те саме ви можете тренувати із контактним детонатором. Якщо це відео було для вас корисним, обов'язково підписуйтесь на канал. Тут регулярно виходитимуть навчальні відео по роботі з симулятором, де ми будемо розбирати різні функції, налаштування та практичні сценарії використання. Також пишіть у коментарях, які теми вам було б цікаво побачити в наступних випусках. Ваші пропозиції допоможуть нам створювати контент, який буде максимально корисним саме для вас. У наступному відео ми покажемо процес створення власних місій у симуляторі. Одну з таких місій ви вже можете бачити на екрані прямо зараз, і ми детально розберемо весь процес її створення від початку та до кінця. Не забудьте також завітати на наш сайт, посилання на нього знаходиться в описі під відео. Там зібрано багато корисної інформації, зокрема інструкція, як отримати обрій. На цьому все. Дякую за вашу увагу та вдалого використання і результативних вильотів.